45 зоологів з 8 країн світу зібралися у Черкасах для наукової роботи. Такі масштабні семінари влаштовує Євроазіатська асоціація зоопарків та акваріумів. Традиційно їх проводять у Москві, проте цьогоріч місцем зустрічі делегатів стали Черкаси. Чим завоювали таку честь, знає Марія Гаврилян. 4 дні делегати від кращих європейських зоопарків ділилися досвідом та вивчали напрацювання своїх черкаських колег. Наше місто приймало 5-й ювілейний міжнародний семінар ЄАРАЗА. Це Євроазіатська регіональна асоціація зоопарків і акваріумів, в яку входять 70 уже з хвостиком зоопарків різних країн. До складу зоологічної асоціації входять багато робочих груп. Найактивніша вивчає безхребетних. Фахівці саме цієї галузі зібралися у Черкасах. Предыдущі семінари виявили постійно ростучий інтерес спеціалістів зоопарків і інших зоологічних організацій к вопросам содержання, розведення, експонування безпозвоночних животних. Для черкаського зоопарку за честь проводити такий масштабний захід, але такому визнанню передувала велика робота. Ще у 2008 році через обмежену територію та фінансування у міському звіринці зробили ставку на невеликих тварин. Першим кроком стало створення тераріумної групи. Ми були першими, фактично, які почали формувати достатньо серйозну колекцію. А на сьогоднішній день у нас, ну, скажімо так, в прес-релізі там було більше 80, ну, майже 100 видів у нас безпозвоночних животних. І ми, як би, являємося лідіруючими серед зоопарків України от в цьому плані. Проведення міжнародного семінару, переконаний Євгеній Іван, стане корисним не лише для працівників черкаського зоопарку. Він зіграє також і важливу роль у популяризації нашого звіринцю. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Вікка, новини.